Науковці чи не зі всієї України приїхали до Острога на презентацію проєкту «Інтерактивний музей стародруків». 10 експонатів книг, які представили музейники, відтепер можна полистати на спеціальних планшетах. Всім відомо, що до експонатів дотикатися не можна, але ми зробили цифрові копії книг, які ми експонуємо, і відповідно наші відвідувачі можуть, наприклад, дотикнутися до Острогівської біблії і в планшеті її полистати, дізнатися якісь деталі. Особливо цього екземпляру, який збігається у нас, це екземпляр, який ніколи не покидав нашого міста. Він був створений тут у 1585 році, побутував в Острогівських церквах і нині збігається у нашому музеї. Завдяки такому проєкту, впевнений директор Рівненського обласного краєзнавчого музею Олександр Болига, молоді стане цікавіше відвідувати Острозький музей книги та друкарства. Я думаю, що це крок, поштовх до того, щоб музеї зацікавлювали найперше молодь. Ось, бо нікому не секрет, що молодь зараз книжки читає, але читає їх в плані цифровому, інтерактивному. І так само, напевно, молодь, яка буде сюди приходити, вона побачить і власне оригінальний експонат, і побачить, як можна з ним попрацювати, погортати його. Реалізувати такий проєкт вдалося завдяки програмі «Малі міста – великі враження», яка в цьому році, кажуть її представники, підтримує 74 проєкти по всій Україні. Я дуже тішуся з того, що в програмі є і фестивалі музичного мистецтва, фестивалі, які присвячені якійсь певній особистості, фестивалі нематеріальної спадщини, ткацтво, вівчарство і так далі. І навіть фестивалі, які встановлюють гастрономічні рекорди України. Цього року, зазначають представники програми, завдяки їй свої ідеї отримали змогу реалізувати кілька музеїв України. Музей – це дуже специфічна ланка нашої програми, тому що тут є величезна складова, саме власне те, що знаходиться в музеї, в якому місці знаходиться цей музей. Тут ми підходимо ближче до Острога, тому що тут взагалі унікальна річ. Музей Острога, музей стародруків знаходиться в Барбакані 14 століття. І тут треба розглядати і важливість самої вежі, і важливість того, що є всередині, тобто самих книжок. Нагадаємо, грант на втілення проєкту передбачається виключно на основі співфінансування. 70% коштів надає програма «Малі міста – великі враження», решту повинна дофінансувати місцева влада.